І розпочати, власне, із Бахмутського напрямку. Таке ось повідомлення написав один із військовослужбовців у своєму телеграм-каналі. Росіянам вдалося організувати місцями оборону доволі вдало, її доводиться довше розбивати артою та авіацією для просування штурмових бригад. Все важко йде, але успішно. Власне, як можете прокоментувати певні успіхи і просування Збройних сил України на цьому напрямку і що вам відомо з цього приводу? Бачите, українці зараз черговий раз мають можливість переконатися, що війна спотворена в радянських книжках і в фільмах насправді виглядає інакше. І при тому, що нам би хотілося бачити якраз щасливі закінчення і фінали веселі, бравурні в усіх наступальних процесах, а тим більше ми маємо зараз можливість спостерігати практично в режимі онлайн. Разом з тим, ми розуміємо, що все дається великими зусиллями, і ми розуміємо так само, що ворог не є наскільки недолугим і смішним, як це видавалося знову ж із радянської пропаганди і тепер з російської пропаганди. Тому, звичайно, ми маємо справу з сильним ворогом, з тим, який готується, готувався тривалий період до оборони. І, звичайно ж, ми розуміємо, що для того, щоб пробивати цю оборону, для того, щоб завдавати ефективних ударів, робити прориви і виходити далі на оперативні простори, які дозволятимуть скоріше звільняти територію України, що для цього треба таки витрачати час, зусилля і, на жаль, кров українських воїнів і сльози громадян українських. Але разом з тим, це неминуча річ під час війни, і ми розуміємо, що зараз Україна знаходиться практично по всій лінії фронту в активній позиції, подекуди в наступальній позиції. Ми розуміємо, що під Бахмутом ворог намагається утриматися на окремих позиціях, які він укріпив. І ми, разом з тим, ми бачимо просування на окремих ділянках фронту на відстань, яка в свій час росіянам вдавалося пройти впродовж тривалих тижнів і навіть місяців. Тобто впродовж дня ми бачимо за звітами Генерального штабу, командування, бачимо, що ми можуть наші сили оборони проходити до кілометра і навіть більше. Там же під Бахмутом. Ми пам'ятаємо, кожна стометрівка давалася росіянам. І як про це хвалилися, в тому числі російські, з дозволу сказати, воєначальники, коли показували гори трупів у себе за спиною. Зараз українці і на півночі країни, в Харківській області, в бік Луганської області знаходяться в атакуючій позиції, в Бахмуті на Донеччині, в багатьох інших територіях, і на півдні в Запорізькій області і в Донецькій області. Відповідно, ми розуміємо, що росіяни зробили собі погану послугу тим, що висушили зараз Каховське водосховище, і їм так само доведеться витрачати зараз свої сили і засоби для того, щоб зміцнити цю 240-кілометрову лінію, яка стала для них набагато загрозливішою. Пане Іване, от враховуючи ту ситуацію, яка є довкола Бахмута зараз, ми бачимо, що основний ракурс атаки наших воїнів зосереджений на південний і північний фланг довкола української фортеці Бахмут. Скажіть, будь ласка, які можуть бути варіанти з звільнення українського міста, з деокупації Бахмута? Чи от росіяни можуть самі піти у випадку оточення? Чи доведеться таки вести досить такі важкі кровопролитні бої у самому місті? Що ви думаєте з цього приводу? Які можливі сценарії з деокупації? На мою думку, ми точно, на моє переконання, навіть в даному разі, ми точно не будемо дотримуватися тієї тактики м'ясних штурмів і атак, яких запропонували в сучасній війні росіяни. І ми розуміємо, що, скоріш за все, це буде оточення міста і, відповідно, звільнення через оточення. Якщо там будуть ще залишатися рештки боєздатних частин, то їх чекає або полон, або знищення. Тому, я думаю, ми будемо рухатися на тих просторах, які дозволятимуть здійснювати подальший рух. Разом з тим, не залишаючи жодних шансів
напівоточеним чи оточеним підрозділам противника вибратися з оточення або якоюсь мірою ефективно здійснювати свою роботу. Але ми точно, я думаю, не будемо працювати в форматі квартальних і міських боїв. Пане Іване, трохи зачепили. Звичайно, в такому масштабі, в якому запропонували це росіяни, я не говорю, що елементи цих боїв можуть бути. Звичайно, можуть бути, тим більше в таких населених пунктах, як Бахмут. Так. Так. Трохи зачепили тему оборони з боку росіян. І хотілося б у вас уточнити детальніше. Власне, у свіжому звіті Інституту вивчення війни зазначили, що окупанти перекидають свої резерви в Бахмут для підготовки глибоко ешелонованої оборони. Що можете сказати про саме такий вид оборони і наскільки він буде ефективним саме от для цього напрямку? Ну, це не вид оборони глибоко ешелонований, це скоріше міцність, да, яку вони в рамкових таких тезах озвучують. Оборона справді будується за класикою в кілька ешелонів. Перший ешелон, другий, третій, класично, да, на відстані знаходяться одна від одної, в разі чого здатні бути задіяними в тих чи інших обставинах, які складаються під час бою чи під час бойових дій. То в даному разі ми бачимо, що росіяни цим самим продовжують перебувати в полоні своєї рекламної кампанії, полоні тієї того символу, який вони створили для росіян, що Бахмут це, мовляв, ключова точка до перемоги в Україні. І по суті вони навіть відсвяткувати не змогли цю символічну річ. Пам'ятаєте, як вони там фактично, практично брали, адміністративно брали Бахмут, але як виявилося, до кінця так і не взяли, тому що квартали Бахмуту залишалися під контролем України, і зараз українці активно розширюють свою присутність в тому місті Бахмуті. Це означає, що росіяни готові боротися за те, щоб не віддати швидко Бахмут, щоб ще якийсь період мати можливість розповідати про те, що він їхній. Але я думаю, це ненадовго. Я думаю, якраз такими заходами по оточенню російських військ в Бахмуті і примушенню їх до того, щоб втікати з цього міста, українські сили оборони дуже швидко завершать цю історію. Пане Іване, із бахмутського напрямку до Запорізького хотілося б перейти. Зокрема, відомо, очевидно, що бої на Запорізькому напрямку вони тривають одразу на кількох ділянках. Про це і пані Ганна Маляр говорила, зокрема, і про це дуже активно пишуть і в російському інформаційному просторі. Про що можемо з вами поговорити от щодо перспектив на цій ділянці у нашому ефірі? Так, певна річ, аби ніяк не зашкодити, тому що бойова робота продовжується. Росіяни усвідомлюють, для них сакральним є Крим, і вони розуміють, що просування на Запорізькому напрямку або в бік Бердянська, або в бік Мелітополя, втрата чи одного, чи іншого цього міста, вона практично завершує будь-які ілюзії росіян про перемоги і успіхи російської зброї. І змушує втікати, по суті, з Крима, тому що усвідомлення вже є, що Крим сам по собі він не спроможний буде утриматися, і рано чи раніше чи пізніше, але внаслідок ізоляції, серйозної ізоляції, бо про Керченський міст там неможливо буде думати як про можливість чи то військового забезпечення, чи то цивільного забезпечення, ані про які інші форми комунікації з Кримом неможливо буде думати, якщо вони втрачають території Запорізької області на південь від сьогоднішньої лінії фронту. Через те, звичайно, вони вгризались туди своїми пазурями, зубами, іклами. І ми це усвідомлювали, ми ж бачимо і постійно бачимо в режимі онлайн, як відбувається оборона росіян. І, звичайно, українські сили оборони, плануючи свої наступальні заходи, враховують ці обставини, ці моменти. І я впевнений, що це просування на південь, воно буде, воно є і буде успішним.
І у продовження аналізу саме боїв на Запорізькій області, власне, є повідомлення про те, що окупанти, підриваючи невеликі греблі, таким чином влаштовуючи у регіоні локальні болота. І, власне, таким чином росіяни намагаються ускладнити очікуване ними просування Збройних сил України. На вашу думку, наскільки така ось тактика може сповільнити рух українських бійців і чи не заважає це їхнім підрозділам вести бойові дії? Це тактика випаленої землі, яка традиційно практикується Ордою, і цією Ордою є Російська Федерація. Усвідомлюючи, що закріпитися в інший спосіб не зможуть, вони використовують елементи того, що використовували українці, але ефективно і в потрібний час. Влітку зараз зробити так, що річка розілліться, війде в свої береги, зрозуміло, що літо зробить свою роботу, і ці розливи достатньо швидко війдуть в звичайне русло, річище, і ми розуміємо, що шансів там надовго затримати немає, але на якийсь період, на якомусь етапі, звичайно, ми там широкі розливи води, можливо, подумаємо або чи форсувати, а можливо, обійдемо. Але це вкрай короткий період, враховуючи літню погоду, враховуючи ту на сьогоднішній день ту кліматичну зону, в якій йдуть бої. І те, як там відбувається висушення, в тому числі там розливів якихось, чи після дощу, як з'являється можливість проїхати, то це не буде річка Ірпінь, яка значною мірою допомогла нам зупиняти російські війська навесні, взимку і навесні 2022 року. Тому що там сезон, звичайно, сезон давав свої особливості. Зараз влітку це просто вкрай нерозумно, нераціонально, ну, але зрозуміло, що росіяни, можливо, там день-два, можливо, тиждень спробують відтягнути свій безславний кінець на тій чи іншій ділянці фронту. Звичайно, вони не рахуються із тим, якщо після себе залишають, а точніше, вони нічого після себе не залишають. І це їх ціна любові до мирного місцевого населення. Це їх ціна російських, нових російських територій, їх ідеології всієї, яку, я думаю, останній адепт, який ще колись сприймав там чи хотів бачити росіяни, десь перебував в ілюзіях, позбавляється цих ілюзій і поповнює собою ряди тих мільйонів українців, які на окупованих територіях зараз думають і намагаються допомогти силам оборони України звільнити свою землю. Так, пане Іване, ви згадували, зокрема, що тимчасово окупований півострів Крим для росіян, він є таким сакральним і надзвичайно важливим. І з'явилася напередодні ввечері інформація про те, що ЗСУ, ймовірно, вразили штаб російського оперативного групування «Дніпро» на Арабатській стрілці. Ракети могли уразити штаб на території бази відпочинку «Бригантина» в селі Щасливцеве, це Генічеський район Херсонської області, але це 140-150 кілометрів від лінії фронту, зокрема, і дуже так доречно, що якраз таки командувач угрупування «Дніпро», генерал-полковник Олег Макаревич з боку Російської Федерації, повинен був віддавати безпосередній наказ 205-й бригаді на те, щоб підірвати Каховську ГЕС. Принаймні, таке допущення роблять у соціальних мережах. Це, знаєте, така миттєва фактично карма, взагалі, яка присутня. Але тут питання в іншому. Як така дальність ураження, вона змінює хід цієї війни? Зокрема, за допомогою «Шторм Шедов», який є на озброєнні вже нашої армії, ми бачимо, що досить таки глибоко в тилу, але бавовна завітає і на тимчасово окуповані території до росіян також туди. 140-150 кілометрів були доступні для українських сил оборони, для українських засобів враження, артилерії. Вже понад кілька місяців, майже півроку. І, відповідно, ми розуміємо, що це та відстань, яку ми можемо відпрацьовувати достатньо ефективно, маючи ракети і снаряди зразка JMLRS, наприклад, для «Хаймерсів», які мають радіус до 150 кілометрів. І це високоточна зброя, яка дозволяє бити не по площинах, а саме по об'єктах. І такими об'єктами, звичайно, є штаби. А «Шторм Шедоу», про який ви згадали, це зброя, яка здатна вражати значно далі, значно в сильнішому заряді.
І це та зброя, яка вражає на відстань до 500 кілометрів. Тому тут ми говоримо, що в радіус на сьогоднішній день Storm Shadow, і навіть більше там при спеціально там вона заправляється і здатна летіти навіть більше, ніж на 500 кілометрів. Тому в радіус потрапляють не лише всі українські практично населені пункти, в тому числі в окупованому Криму, а й значна частина тих територій Чорного моря, які використовуються росіянами, наприклад, для базування свого Чорноморського агресивного флоту. І через те ми чекаємо, що не лише штаби горітимуть, палатимуть, а й в Чорному морі вони жодного дня не матимуть спокою, де б не перебували. Ну і, звичайно, в Азовському морі, куди вони намагаються теж потрошку затягувати якусь частину свого воюючого флоту. Безумовно, чекатимемо, щоб російські штаби запалали. Ну і на сам кінець хотілося б поговорити стосовно такого повідомлення від американської розвідки. Власне, вони поінформували про те, що Росія будує завод із виробництва дронів на своїй території. І з цим їм активно допомагає Іран, і його відкриття планують на 2024 рік. На вашу думку, чи свідчить це про те, що Росія таки готується до більш тривалої і затяжної війни? Ну, єдине, що дозволяє зберігати життя сьогоднішньому диктатору Росії Путіну, це затягування війни. Вони розуміють, що її не виграють. Вони розуміють, що визнання реальності, що війна буде програна, програна вщент. Але якщо визнати це раніше, то менші проблеми будуть у росіян. Їх і так без того багато, але з кожним днем зрозуміло, що збільшується розмір тих репарацій, які вони змушені будуть, і ну, кількість, звичайно, загиблих російських громадян. Тому, звичайно, що вони зацікавлені в тому, щоб її затягувати. Але будівництво заводів, воно звичайно зрозуміло. Вони, росіяни, побачили, що це може бути відносно ефективна зброя за умов відсутності багатьох можливостей по виробництву тієї зброї, які у росіян була, яка могла бути високоточною, сучасною, конкурентно спроможною в сьогоднішній війні, то шахеди, наприклад, чи їх аналоги показують певну ефективність, принаймні медійну інформаційну ефективність для росіян. Тому вони, пам'ятаєте, зробили і роблять зараз завод в Білорусі. Вони намагатимуться зробити, і, мабуть, не один завод на Росії. Чому? Ще з тієї причини, що заводи, як показала практика і досвід вже цієї війни, заводи в самому Ірані можуть бути вразливими, знову в межах конфліктів в Азії. Відповідно, звичайно, Іран зацікавлений в тому, щоб заробляти, а оскільки це клуб диктаторів і лідер Ірану, і Путін належить до цього клубу, вони, звичайно, будуть підтримувати один одного, тому що в цьому полягає якраз їх перспектива або її відсутність. Тому, звичайно, вони будуть так і працювати, розширюючи свої кровожерливі інстинкти з тим, щоб якимось чином затягнути цю війну і таким чином затягнути знову ж своє жалюгідне існування на цьому світі і в своїх державах. Так, пане Іване, почули ми вас. Дуже вдячні, надзвичайно, за таку аналітику з вашого боку, за думки фахові з того приводу, що відбувається на лінії українського фронту, зокрема, і про якусь стратегічну перспективу цієї війни. Іван Варченко, експерт із питань національної безпеки, був з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, дуже дякуємо, що знайшли можливість доєднатися до нашого.